Христос воскрес! Воістину, на правду воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, Іваном Франком та Степаном Бандерою! Слава! Щирий привіт і найкраще побажання всім патріотам України з Івано-Франківська надсилаю я, генерал-капелан УВР Борис Володюк, Володністер, у світлий тиждень. У світлу п'ятницю 24 квітня 2020 року, коли згадуємо Воскресіння Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нагадаю вам, що насправді Воскресіння Христа було 23 березня, але за встановленою християнською традицією святкування Воскресіння Ісуса щороку є у певні дні після єврейської Пасхи, хоч ми знаємо, що Ісус воскрес саме, власне, в часі єврейської Пасхи, і ті ситуації, що саме євреї, юдеї, вони не прийняли Ісуса, вони прокляли Ісуса, вони не визнали Його своїм Месією. Правильно казати на них не євреї, а жиди, тому що євреї – це менша частина того народу Богом обраного, яка все-таки йшла шляхом до правдивого Бога. Представник того народу, зараз сучасний, особливий, Едуард Ходос, дуже цікаві відео його, він має свої помилки, він має там захоплення Сталіном, Богом проклятим, власне, і говорить, що Сталін боровся проти секти Хабад, насправді він ходив в ту секту, і коли равини тої секти дали йому завдання робити певні такі дії, що він розумів, що це дії проти нього, проти його особистої безпеки, його оточення, власне, то він дав наказ їх аж там після війни виселити в Ізраїль ту секту, всю, хто прихильники, Ізраїль, причому, який він створив, із тих жидів, які накрали, навбивали наших людей, дуже багатьох, награбували в час Голодомору, в час Другої всесвітньої війни. Коли наступали на Європу, то найбільше нажилися саме совітські жиди, які були комісарами, генералами, командирами тої так званої совітської освободітельної армії. Насправді війна була між двома системами жидомасонства. Одну систему націонал-соціалізму пропонував жид Шекель Грубер, його прізвище Адольф, а потім він взяв партійну кличку Гітлер, який учився на досвіді жидів Леніна, жида, власне, з прізвищем Бланк, там в нього ще інше було прізвище Рід Ейнштейн, до речі, зав'язаний на ньому. І жида Сталіна, якого прізвище Джугашвілі означає буквально в перекладі із грузинської, осетинської мови жидівський син, смієте. Значить, і було змагання між двома краснознам'янними імперіями, тому що у німецьких фашистів був прапор червоний, як ви знаєте, із свастикою, яка була давнім нашим добрим символом, але вони перевернули той символ, бо наш знак свастя, знак Христа сонячного, він є за сонячним колом, рухається. У них проти сонячного кола, це все одно, що перевернутий хрест. Ну, я пояснював, на жаль, більшість фільмів моїх знищено, близько 7 тисяч в минулому році. Про це можна розповідати годинами. Хто хотів пізнати правду ту, що я від Бога і від мережі УНУПА говорив, казав, ті пізнали. Але хочу звернути вашу увагу, значить, що Совітська імперія була більш злочинніша, ніж та гітлерівська, яка, безперечно, теж гітлерівський режим є більш злочинний, але ніж багато інших режимів, але по числу вбивць, які робили саме совітські рашофашисти, вони перевершили всіх
І зараз система зла зациклена саме на Москву, тому що Москва найбільше в жертву сатані віддала божих людей, найбільше всякі інтриги злі, всякі хімічні катастрофи, атомні катастрофи, біологічні отосі віруси, власне, голодомори, знищення людей іншими всякими способами страшними, саме християн, знищення, нищення церков, ікон, святих мощей наших монахів, монахинь, святих людей було проведено саме отими, які себе називають русські, справді русські жиди, так їх називали. Тому що є росіяни, ті, що з нами, і є оті, які називають себе русські, що ми кажемо москалі, кацапи. Значить, а насправді руські люди, русі, люди, які вірять в русло синього Ісуса, це ми, українці. І славний Іван Франко, він, власне, своїм інтелектом геніальним, він, власне, хотів переконати українців, що мудро би було прийняти назву, коли ми оновлювали свою державу, Русь-Україна. І цим і доказувати науковці мали, що ми спадкоємці Русі. І цим би ми вибили козир у московитів, богом проклятів, кацапів, москалів, які перейняли нашу історію, які переінакшили нашу віру і історію, переінакшили нашу мову, значить, і видали її за свій так званий русський язик, насправді, значить, це московський язик із всякими матюками азіатськими прокльонами, власне, і наші слова доповнені переважно словом «я». Я це розповідав, і що це навмисно Рашо китайці робили, щоб виявити тих, які є з ними, що вони мали говорити саме отим язиком, додаючи букву «Я». Говорити там «глибока я», «ріка», «висока я», «гора», «дорога я страна», замість того, щоб «глибока ріка», «висока гора», так, і «дорога країна». Ну і все таке інше. Страна, слово від, власне, перекручення певні є. Ну, багатьох слів. Це, я говорю, що це годинами можна розповідати, а мій фільм називається оригінально «Генерал Огвер за пророцтво УПА». Маю вам нагадати його, що цей фільм я знімав багато років. Сьогодні його заключна 197 серія, саме в п'ятницю, саме в день, коли ми згадуємо Ісуса розп'ятого і потім воскреслого. Божа Мати благословила дати саме цей фільм останній і сказати, що вже до пришестя Христа, яке ми очікуємо саме до 15 травня і перемогу нашого Бога впродовж 3 днів, саме до свята героїв, яке відзначається, нагадаю вам, власне, в останню неділю травня, або ж 23-го числа, День пам'яті Коновальця, або 25-го, День Петлюри, ну, по-різному відзначали наші патріоти, переважно 23-го. Також ми знаємо, що 28-го числа цього року, травня, випадає День пам'яті славного Івана Франка, за якого згадував я в своєму слові, і що я голова Івано-Франківського руху, саме був обраний в 1989 році як співголова обласного руху, явний, до того тайно був обраний як головний провідник мережі ОУН-УПА, це було навесні 89 року, за Божим наказом, коли був перший створений осередок ОУН-УПА на Прикарпатському емблемному комбінаті в Прикарпатті, той комбінат потім жидомасонами був розформований, перетворений в горілчаний завод. Це окрема історія, але він розташований в тій частині нашого міста, де найбільше колись були патріоти і де з 1918 по 21 рік
місто, яке звалось наше Станіславів, частина міста українців добивалася, що місто називалося Княгинингалич, тому що це наша тисячолітня назва нашого міста. І наше місто створено ще в той час, коли Ісус Христос і Божа Мати приходили до нас. Про це гугліть, колядка перемоги у паї Бога, що саме в нас жили таємно Ісус, Божа Мати, Святий Йосиф, які особисто мені, іншим людям, боговицям, особливо галичанам, особливо християнам УГКЦ і Православної Церкви України Об'єднаної, які вірять пророцтво УПА про те, що столиця нашого Бога має бути саме між моїм рідним селом Завіздя і селом Степана Бандери, де Бог зробив велике чудо. Ну, не раз багато було різних божих знаків, а найголовніше, що в час першого затоплення нашої області в 2008 році, яке сталося 24 липня, 3 місяці рівно після того, як була встановлена хресна дорога УПА, про яку я розповідаю у сьогоднішньому фільмі в п'ятницю, 789-му поклик Христа і УПА, власне, на який мали молитись люди через те, що вони не молились, не вірили в пророцтво УПА, висміяли ті пророцтва, Бог дав страшні покарання свої, оті повені, коли Франківську мав в 2008 році в той потоп знести міст головний, який єднає нас із моїм рідним селом, із селом Завіздя, із селом Пасічна, і з тою трасою, яка йде на Калуш, Галич, власне, і точно такий міст, ще набагато сильніший і новіший, був знесений біля села Старий Лисець. Я розповідав про те, який відбудували аж в 2018 році, а до того металевий був міст, військовий поставлений там. І Бог давав ті потопи 3 роки ім'я Пресвятої Трійці поспіль нам. І ці 3 роки я особливо, ну, хто пам'ятає відео мої, що я особливо постив, я покладав був, щоб Дух Святий зійшов, бо через молитву піст Дух Святий сходить і на ту людину, і на тих людей, що коло неї, за яких вона просить, щоб Бог дав велике чудо, все-таки навернення людей, хоча б жменьки людей до тих пророцтв УПА, що казав я. І я знав, що я їх не можу засвітити із мережі ОУН УПА, тому що наша мережа має малу кількість людей. Але ті люди, одна людина, яка вартує, перевірена, побожна, героїчна, патріотична, вартує сотні, а то й тисячі разом взятих, тих, що, знаєте, є в різних партіях, які зомбовані на те, що треба там від виборів до виборів вибирати там депутатів, іти з системою тих масонів влади, які не вірять у те, що має Бог прийти і Божа Мати, і дати владу вічну свою і призначених від них людей, зокрема Тараса Шевченка, Степана Бандери, власне, і інших наших героїв в Україні, що я казав, Тарас Шевченко буде перший керівник України як гетьман наш король, а другою особою після нього буде Степан Бандера. Водночас в Україні буде найбільш прославлений після Тараса Шевченка Іван Франко, який буде очолювати Організацію Об'єднаних Націй, якщо так сказати, людською мовою, щоб ідентифікацію люди мали з тою структурою, яка зараз є встановлена жидами, масонами, яка мовчить на все те зло, що в світі твориться, ви знаєте. А власне, Іван Франко, який при житті знав багато мов, вивчав історію багатьох націй світу, особливо володів євритом, був серед тих, які добивалися перші перекладу Біблії такою зрозумілою українською мовою. Власне, ну, це зробили після Шевченка. Він тоді тільки в 1856 році народився. Але він був за те, щоб ті переклади українською мовою Біблії, щоб
вони передавалися поміж людей, все більше і більше тиражувалися, що Слово Боже він старався перекласти у таких віршованих формах, щоб люди запам'ятали. Спочатку в нього були побожні поезії, потім його захопила течія соціалізму, ви знаєте, глупства того, що прогресувало в світі. І він сам був співзасновником Радикальної партії України, але на десятиріччя створення тої партії, коли він був запрошений серед великого збору людей, він сказав, що він вважає, що за тими всіма партіями рано чи пізно, якщо вони стають впливові, то вилазить хитра морда жида, який хоче керувати тими людьми, які є в тій партії, їх підкупляти, їх спокушувати, їх направляти так, як це потрібно антихристиянським силам, злим. І, власне, він сказав, звернувся до молоді, щоб особливо молодь шанувала християнське вчення, особливо пізнавала велику правду старого і нового заповіту Біблії, особливо частіше ставала за гріхи свої до сповіді, до святого причастя і просила Пресвяту Божу Матір всіх святих, яких найбільше Бог давав саме серед українців, допомогти їм у житті жити саме так, як хоче Бог і Божа Мати, і що той провід Ісуса невидимий, щоб їх він вивів дійсно на справжні шляхи боротьби за ту справжню християнську українську державу, яка в цьому світі не потрібна нікому, окрім Бога і українців. Тому що кожний, хто є з чужинців серед нас, значить, він по поклику крові своєї, значить, він хоче сприяти своїй десь нації, закручити на своє. Тому, власне, під кінець своїх років Іван Франко став націоналістом, не нацистом. Бо нацисти – це ті, які, власне, зневажають інші нації. Але він зрозумів, що добро своєї нації треба ставити понад усе і через добро направляти інші нації, але розуміти, що в Україні головне слово має бути за українцями, і будувати державу мають і визначати на основі христових ідей, патріотичних, героїчних ідей, христових послідовників, наших героїв, наших козаків, мають визначати самі українці. Дуже багато праці Івана Франка ми не знаємо, хоч він написав найбільше зі всіх філософів, поетів, письменників, творів. Значить, і йому належить рекорд того слова, власне, яке він пережив собі. Доля його надзвичайно трагічна, ви знаєте. На відміну від Тараса Шевченка, він мав трьох синів і мав, власне, донечку. І в тій ситуації, нагадаю, що синів символічно звали Андрій, ви знаєте, первозваний апостол, другий син Петро, значить, перший папа римський, так, мав ім'я таке, що означає камінь, а в житті він був Симон, так. І третій син був у Франка Тарас, що Бог ніби такий поклик дав для нас через Івана Франка, що орієнтуйтеся на Тараса Шевченка, так, через Івана Франка. І донечка, власне, Івана Яковича звалася Аганна, на честь бабусі Ісуса, на честь мами Матері Божої, він назвав її Гануся, а, власне, друге ім'я її було Марія. Ну, і, звісно, що має Бог вернути та Івана Франка із його дружиною Олею молодими, і, можливо, вернуться хтось із дітей Івана Франка, синів його. Для нас це не відкрито, просто доля синів Івана Франка різна була. Син його Андрій надзвичайно був патріотичний, допомагав батькові
коли батька навмисно зробили так, що руки відмовили, бо там заліковували його масонські лікарі, і зробили так, що Іван Франко при великій своїй працездатності він би міг написати набагато ще більше творів, але, значить, зробили зло проти рук його. І в тій ситуації син його Андрій писав за свого батька твори, помагав йому, і сина Андрія убили, отруїли. Це Іван Франко надзвичайно важко пережив. З синами Петром і Тарасом було так, що вони захопилися, власне, теж ідеями патріотичними. І Петро Іванович, який родився у 28 червня 1890 року, власне, помер орієнтовно в 1941 році. Він був патріотом, допомагав, співзасновник був Пласту, був військовий льотчик української Галицької армії, патріот наукового товариства імені Шевченка. І водночас, коли сюди прийшли московити, то вони змогли його одурити так, що він став депутатом Верховної Ради УРСР першого скликання. У Вікіпедії подивіться біографію його. Ну і місце поховання його невідомо. Великий шанс, що все-таки він вернеться. І буде відомо його доля, коли його НКВД-сти, богопрокляті, взяли, коли він почав розуміти, яка це прийшла сюди в 39-му році, прихована жидівська навала, яка себе видавала за благодійників, значить, які помагали посіпаки різних націй світу, задурені тими комуняцькими безбожними ідеями. І саме десь у червні була інформація та різні версії, що він тікав з НКВД-ських застінок в той час, коли напали німці на німецькі фашисти, так, на Совєтський Союз, і помагали їм у той час наші хлопці, яких десь задурили тим, що нібито німці дозволять, щоб була українська держава. Потім в перший же тиждень Степан Бандера проголосив і своєю організацією ОУН ту українську державу. І, як відомо, і його братів взяли у в'язницю і наказали, щоб він відкликав той документ і підписав той документ, який вигідний гітлерівцям. То Степан Бандера не зробив, йому дали спочатку місяць, потім 2 місяці, потім до року тягнули, що він це зробив, і сказали, якщо він це не зробить, то його братів рідних розстріляють, уб'ють, закатують страшно. Значить, і Бандера, ви уявіть собі, який це подвиг людини, розумієте, що він сказав, ні, не, я не йду ніякі компроміси з гітлерівцями. І саме тому рік після проголошення акту незалежності України в 1941 році, саме в червні, були убиті 2 рідні брати Степана Бандери, Олександр і Василь. Це замовчується, мало говорять історики, розумієте. Це, ну, за героїчних братів Степана Бандери, ви знаєте, славлять самого Степана, а за його братів інформації такої немає. Це треба говорити всім тим, особливо ідіотам, які зараз місто Донецьк наше перейменували в Сталіно, до них не дійде це слово, але тим всім, які все-таки можна їм слово дати, щоб більше у бік ідей патріотизму, націоналізму християнського навернути, так це має бути, дорогі мої. І в цій ситуації інша версія є, що богопрокляті НКВД-сти спалили, закатували живцем славного сина Івана Франка, Петра Франка. Щодо Тараса Франка, який народився у день
народження Тараса Шевченка 9 березня 1889 року. Ну, звісно, що у річницю дня народження Тараса Шевченка, то він помер у Києві 13 листопада 71-го року, і є версія та, що через співпрацю із тими комуносатанистами, власне, компроміси із ними, він пішов в чистилище, причому на багато сотень, а то й тисяч років. І йде молитва наша за душу чистилище. Чому я у цьому фільмі, останньому, який Божа Мати благословила мене зняти за пророцтво УПА, наголошую вам звернути увагу на сім'ю Івана Франка. Бо доля сім'ї Івана Франка десь так, як України. Знаєте, що в багатьох сім'ях, в багатьох родинах люди не можуть триматися одного. Христа Бога, це дуже добре, якщо так є. Значить, як є сім'ї патріотичні, єдині. А дуже багато в родині є люди, які, ну, десь згадують той комуняцький час, що там добре жилося, там дешева була ковбаса, горілка, зарплата, значить, спокійніше життя, певніше життя, одна ідеологія, добре там вчили нібито комуняки, жовтенят, піонерів, комсомольців, комуністів робили, значить, порядок був, все таке інше. Сатанинський був порядок. Ми не знали дуже багато того всього, більшість людей, як у кожного дня, розумієте, нечиста сила шукає, вибирає тих, які треба вбити за те, що вони мають більшу любов до Бога нашого, Ісуса Христа, любов до України. Власне, скільки людей було закатовано, вбито, особливо в Галичині, це пам'ятають люди місцеві, але боялися говорити своїм дітям, внукам. Значить, і власне, зараз це треба говорити, щоб, бо цю систему зла хочуть оживити, особливо говорити, особливо каятись старшим людям, згадувати те, і особливо молодь кликати до того місця, де має бути сходження чудо храму за цим хрестом, якихось неповних 100 метрів у меморіальному сквері, між цим хрестом і облмустрам театром Івана Франка, на місці якого ще в 1970 році стояла церква, значить, яку взірвали комуняки, про що я розповідав у фільмі «Поклик Христа і УПА» у п'ятницю саме. Там є хрестна дорога, і між 13-ю і 15-ю стацією там має зійти чудо-храм металевий, з якого воскресне тисячу святих. І серед них, власне, Іван Франко, і хтось його синів, а може два його сини, значить, і дружина точно його, тому що Бог мені про це показав видіння, але я не маю таких точних даних, тому що видіння є такі, що Бог завжди хоче, щоб, і як ви чуєте слово моє, слово інших побожних людей, то ви знаєте, що воно завжди десь, ну, неповне. Так як в Біблії, хто вам скаже, що він знає всю Біблію, він пізнав все, ви скажіть, ви кажете неправду, бо все знає тільки один Бог. І в Біблії сказано, значить, Ісусом на таємній вечері, що багато ще я вам маю сказати, це в Івана почитайте, як не помиляюся, 16 глава. Але ви все не зрозумієте, все не знесете, але коли прийде той Дух істини в повноті своїй, то він наверне вас на всю правду. А коли Дух істини прийде в повноті своїй, він все більше і більше сходить, він все більше і більше через такі, як я, людей інших говорить. Значить, що мало би настати, які славлять Бога і Божу матір. Тому що багато говорять нібито від Ісуса, а коли їх питаєш за Божу матір, то вони починають говорити, що то власне не було з'яви до них Божої матері, що слава Божу, Ісус з'явився, яка ви Ісуса бачили,
що він синьокий, русий, має рани на долонях постійно, і що він босий. Ви це бачили? Ні, я бачив сяйво. Яка, ну то сатана вам являвся, розумієте? Хоч він може вам сказати молитися, певні такі робити чини, нібито християнські. Але я кажу, ви йдіть і моліться біля Страсного Христа України, де, власне, має зійти чудохрам, з якого воскресне 1000 святих, один із 200 чудохрамів, де, власне, що ми знаємо перше місце, де Божа Мати показала, де зійде чудохрам, це саме це місце, розумієте? Мені особисто. Тому що з моєї родини, то в моєму селі Завіздя була інформація та, що люди бачили з мого села місце, де має зійти чудохрам, з якого воскресне Тарас Шевченко. Потім мені Бог показав той чудохрам, я казав, коли я молився біля Сонячного Христа України, де Бог мені дав зняти спочатку Божу матір, а потім, власне, Ісуса. Тобто Мати Божа, вона перша прийшла, перша благословила мене Ісуса побачити. І я казав в моєму житті, гуліть, Борис Голодюк понад 50 років бачить і чує Бога і Божу матір, значить, більше являлася Пресвята Божа Мати і потім Ісус з нею. І в тій ситуації я це хочу особливо наголосити, тому що першим, як пише Біблія, має явити після того, як Ісус вознісся на сонце, то Він попереджав, що Він в четвер вознісся, і в четвер Він має прийти саме з сонця. І це в Біблії писало. Але злі люди це викинули з Біблії, пам'ятайте то. І, власне, коли він прийде, то абсолютно все нам відомо буде. За минулі часи, за сьогодення, хто є хто, і за майбуття. Бог нам скаже, і хто вартує життя у цьому світі, разом з ним праведні люди, значить, і їхні рідні, і близькі, за яких ті праведні люди заступатись будуть і упросять Бога, щоб, власне, вони залишилися тут жити в цьому світі. Так як, наприклад, з моїми синами, з моїми родичами близькими, що повірте, що в моїй родині, ну, власне, 100% в те, що говорю я, не вірить ніхто, розумієте? Не вірять навіть, ну, на 50% більшість, розумієте? Деякі вірять більше, ніж 50%. Божа Мати мені то показує, як віра їхня росте після того, як йдуть оті події, що я в своїй сім'ї, в своїй родині, десь на гостині, десь на іменинах, десь на поминках, значить, що ми збирались вузьким колом, це було, ну, максимум 15 чоловік. Я десь, як Бог давав, благословив, не все, а пробував сказати. Те, що передає мені Бог, Божа Мати, не казав, що це я особисто, от я такий ласі Божий, я то рідко кажу. Я кажу, побожні люди кажуть, що має бути те-те-те. Розумієте? Коли Ісус почав з'являтись моєму сину, старшому, коли я над ним молився, він закритими очами бачив Бога і Божу матір, то це син мій, молодший, говорив, але у родині, значить, подивились на нього, що щось пороблено тій дитині. Татові поробили, значить, що він поїхав не в той бік розумом. Значить, а зараз через тата, що він злий дух на тому татові, той злий дух передався на сина. Значить, але потім деякі люди з моєї родини зрозуміли, що це ж правда все. Але, на жаль, від мого сина той Дух Святий, пророк, відійшов. Я казав, що це було в 2003 році, дорогі люди, але видіння тоді Бог збільшив на мені. І саме хочу заакцентувати вам, що неподалік того місця були найбільші, як кажуть, мої зустрічі. Бо в будинку номер 27 жила моя теща, Царство її Небесна, Ольга, яка, власне, має воскреснути своїм чоловіком саме з того, що до храму, з якого воскресне Іван Франко.
Але вони воскреснуть просто, як в неї дуже гарний голос був і в тестя мого. І вони воскреснуть просто як цивільні люди. І будуть говорити, те, що моя санітаркою була в туберкульозному диспансері, при житті вона зустрічалась з багатьма медиками, з багатьма лікарями, багато тих, що лежали в туберкульозній лікарні, людей до неї приходили, знали. Вона працювала санітаркою, а потім в столовій, в їдальні, так? І багато знало лікарів і людей, рідних, близьких, і сама вона із родини Степана Навроцького, я казав, із села Залуква, і бачила, як її матуся, моєї дружини, бабуся, яка померла після свята Тетяни, 25 січня в неї почалися страсті, які тривали 3 дні, 27 числа вона померла. І січня 29-го, коли її ховали, то було видно, що вона із гробу світлою постаттю іде на сонце. Розумієте? І я про це розповідав, що теща моя, сльози плачу і відчаю, власне, жалю за мамою, змінилися сльозами радості і власне, що вона дивилася в бік сонця і казала: «Боже, слава тобі, мама моя свята, іде до тебе, і мамо, ви забули свет». Ще вона сказала, то пам'ятає, що сама постать біла була, її бабусі без светера вона йшла, бо бабуся просила, щоб светер покласти у труну. І потім Божа Мати благословила сказати, що буде такий час, коли відкупають ту труну тіла бабусі, і тіло її виявиться нетлінне, пахнуче квітами, і поруч, власне, той светер буде, щоб не думали, що то щось підмінили люди, там на експертизу будуть брати і так далі. І щодо тіла, тому Бог зберігає тіло нетлінним, тому що ті люди, які вернуться з сонця неба щодо храмів, що будуть брати умисно, дозволяти Бог буде, щоб святі залишили відбитки пальців, ДНК свої, так, аналізи, премудрим всяким вченим. І щоб взяли відбитки пальців і їх нетлінного тіла, і волосся ДНК, так? Значить, і вчені скажуть: «Боже, це ж одна й та сама людина». Неймовірно, все співпадає, розумієте, бо Бог допустив до того, щоб оці ДНК-аналізи інші були в світі. Пам'ятаєте про те? Значить, що нечиста сила саме тому дуже хотіла людей спалити, християн, і знищити їхні труни, і мощі дуже багатьох святих, тому що мудрість ця в тому, щоб людей переконати, що багато людей захоче, що от конкретно там якийсь родич, чи це дійсно... Значить, я тоді до нього прийду, як буде якийсь доказ, розумієте? Ось, тому що Бог не буде нав'язувати, щоб приходили, от має прийти газета «Поклик», і буде сказано людині, що Бог вибрав тебе з нашої родини, що я до тебе маю воскреснути, донько, сину, чи там друже. А та людина... власне, перелякається, скаже: «Ні, краще того не буде». Знаєте? І одні люди повірять у той поклик Христа в газету, а що прийде до них середина четвер, а інші не повірять. Розумієте? Тому що прихід газети ще не означатиме, що та людина, яка її прочитає, її буде 100% на боці Бога. Вона буде, певний відсоток її душі буде. Деко, як у мене, це буде 100% душі, розумієте? В деяких інших людей, які вірять пророцтву у Паш, вони це чекають, вони це знають. А деякі люди, спочатку в них там 10% буде душі їхньої віри, потім з часом за годину, 2-3, коли вони побачать оті всі сповнення, а можливо вже після пришестя Бога, через день, 2-3, місяць, вони повірять у те і скажуть: «Так, ми таки хочемо зустрітися з нашими святими».
І ті святі, почувши їхній поклик серця, отримують Боже благословення, що вони можуть зустрітися зі своєю родиною. А спочатку люди будуть не розуміти, до кого йти. Розумієте, це Біблія пише, що буде страшне замішання розумів людей. І що люди будуть по глупоті своїй, завжди люди кажуть, я так як більшість, куди там більшість сонзів, священників, політиків, знаменитих людей йде, туди і я йду. А більшість буде йти за лже-богом, розумієте? І тоді правдивий Бог буде посилати покарання свої сім чаш гніву, які написані в 15-16 главі Откровення Івана Богослова. Ну і хочу особливо загостити вашу увагу, що саме до 28 травня, що ви постаралися почитати, значить, і Тараса Шевченка твори, і Івана Франка у цей час, розумієте, і бути на сонці, частіше молитись бік сонця, через чудо ікони, бути біля чудо хрестів, які є в Франківську, Камень Ра і Хрест Кобзаря, і Хрест Камень Ра – це 15-й стаційний хрест великої 123-кілометрової дороги УПА. І саме Хрест Камень Ра чудом Божим був явлений синій хрест на фотографії Ігоря Талькова. І далі йде велике чудо в Росії, що на фотографіях Талькова являється цей хрест. Про це говорить Тальков прославлен. Я розповідав вам, тому що Тальков має вернутися саме з Іваном Франком, з Романом Шухевичем з одного чудо храму, з Миколаєм Чернецьким, і водночас вернуться люди ті, які були непримітні в житті, як я говорив, за те, що мою Олю, Надію, друге ім'я вона буде мати, і тестя мого Ярослава, не пам'ятаю друге ім'я, яке його, який на Божу славу, як колишній шофер великого в нас Карпата Громашого заводу, якого люди багато знали, і був дуже спілковий, возив людей автобусом, значить, що він буде там їм розповідати, і Бог мені показав про це пророчі сони, Божа мати. І показав саме в ніч із четверга, середи на четвер, дорогі мої. І молюся, щоби більшість людей все-таки в Україні, в Галичині, особливо ті, що живуть, постаралися зрозуміти пророцтво УПА, постаралися зрозуміти особливо ті, які пам'ятають мене, Івану Франківську, Бориса Олюка, як чесну, правдолюбну людину, і які по глупоті своїй повірили у ті брехні, які проти мене були, що щось там зі мною ненормально, що десь якісь впливи злих сил на мене, що десь мене залякали, що десь я комусь продався, тому відійшов від політики, все таке інше. Я вже сповідався не раз у багатьох фільмах, говорив, почти більшість фільмів ліквідували за ті минулі роки, і казав, що Бог і Божа мати мене вели, ведуть і ще більше будуть вести. І, власне, саме в п'ятницю Бог дав особливе чудо, про яке я розкажу, дорогі люди, у 490-му фільмі «Поклик Христа і упав в суботу», подивіться його на 45 хвилин. Коли сонця явився Ісус із Христом, але перед тим з цим Христом розп'яттям була Пресвята Божа Мати, значить, такого чуда не було, яке свідчить про ті всі страшні дні, які мають настати, але які, я вірю, завершаться саме, як Бог дасть, до 15 або до 22 травня, до свята Миколая, весняного і дня перепоховання Тараса Шевченка, тіла нетлінного у Канаді. Ну і в кожному фільмі в кінці місяця я підводив власне підсумок, що на протязі місяця стались якісь чуда неймовірні, які свідчать про те, що з нами все більша сила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і Божої Матінки, власне. І повірте, що щомісяця таких знаків є дуже багато, і часу немає за них розповідати, але в цьому фільмі, заставкою нашого відео, останнього, як було 197 серій, які, на жаль, всі знищені в 2019 році, у серпні «Світло віри УПА». Так, є 197 серій цього серіалу, який йшов багато років, але тільки
з серпня місяця фільми збереглися. І заставкою відео було саме це фото. Гугліть, сонце, знак УПА, знак три зуба з Христом має з'явитися на сонці і навколо нього найсвятіші землі України. І буде йти таке проміння з 11-ї години четверга по 18 або 19 годину, яке буде змінятися по різними іконами. Я говорив про це, не буду повторятися. Зараз же заставкою цього останнього відео буде фотографія отця Христа, який не взяла пожежа на Рівенщині, на межі Білорусі і України. Про нього більше розповім я в 490-му фільмі «Поклик Христа і УПА». І про ікону, яка є ось тут, бо сила тої ікони, сила Христа, Божою благодаттю зупинила пожежу. Через те, що там невидимо молилися всі святі з Матінкою Божою Пресвятою, щоб Бог дав дощ до нашої землі. І віримо, що в найважчий час Бог поможе нам і замолимось за це.